Миколаївці влаштували біля управління Нацполіції акцію «Безкарність вбиває». Поліцейські, яких підозрюють у вбивстві хлопчика в Переяславі в Хмельницькому, залишаться під вартою. Доброго ранку, в ефірі «ЮА Миколаїв», в студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Біля головного управління Національної поліції в Миколаївській області відбулася акція під назвою «Безкарність вбиває». Участь в акції взяли 30 громадян. Біля головного управління Національної поліції в Миколаївській області збираються громадяни із квітами та іграшками. Пам'ять загиблого 5-річного хлопчика вшановують хвилиною мовчання. Іграшки, квіти та запалені лампадки залишають біля входу до управління. Присутні розповіли, чому прийшли на акцію. Я сама мама, і я не могла просто сидіти вдома, і хотілося вшанувати пам'ять цієї дитини. І плюс все ж таки нагадати ще раз вищому керівництву поліції, що вони всі мають піти у відставку, тому що такий випадок, його не можна залишати без уваги. Я в шоці від того, що відбулося, і від тої реакції, яку ми маємо. Власне, я, дуже стурбовано, що так мало містян зараз тут. Це хіба не наша загальна скорбота, це хіба не біда всіх, допоки ми будемо так відноситися. У мене, власне, дві тези. Перша – це я хотіла сьогодні висловити повне фіаско кадровій реформі сучасного очільників МВС. От. І друге – це стурбованість тим, що люди, які мають нас захищати, дозволяють собі так поводитись. Свою позицію відносно події, що сталося, висловив заступник начальника головного управління Національної поліції в Миколаївській області Максим Ахрамєєв. Ці дії поліцейських, які сталися в Київській області, Переяслава, Хмельницького, обурили не тільки громаду, не тільки суспільство України, а також всіх поліцейських. Такі дії, вони всю роботу поліцейських звели на нуль. Дії громадськості, які сьогодні присутні під главком Миколаївської області і в інших областях, це нормальна реакція суспільства. Валентина Гурова, Василь Філімон, телевізійні новини Миколаївщини. На 2 місяці під вартою залишиться поліцейські, яких підозрюють у вбивстві хлопчика в Переяславі Хмельницькому. Таке рішення ухвалили в Голосіївському суді столиці. Які докази мають прокурори та що говорили підозрювані, дивіться у матеріалі наших колег з ЮА Першого. На лаві підсудних двоє – Іван Приходько та Володимир Петровець. Вони обидва говорять, не стріляли, а прокурори просять арешту на 2 місяці без права внести заставу. Такий запобіжний захід, кажуть, необхідний через тяжкість статті «Умисне вбивство». І для обох поліцейських суддя обирає утримання під вартою на 60 діб. Прокуратура кілька разів змінювала кваліфікацію статті від необережного тяжкого тілесного ушкодження, вчиненого за попередньою змовою групою осіб, до умисного вбивства. Саме з останньою версією не погоджується захисник підозрюваних, мовляв, ця стаття не відповідає дійсності. Ніякого умислу на вбивство 5-річного хлопчика в жодної особи не було. От, це просто не вкладається в голові. Приходько теж має 2 дітей. Петровець має 3 дітей, розумієте? Ніхто не хотів вбивати того хлопчика, якому було 5 років. Подаватимуть апеляцію, говорить адвокат, а крім його підзахисних, каже, є ще й не встановлені слідством особи, які також могли зробити постріл, яким убито 5-річного Кирила. Про це говорили і прокурори на засіданні, мовляв, мають підозри щодо 3-го учасника подій, втім, на умисність це не впливає. Там житлова забудова, відомо, що там ходять люди, граються маленькі діти. Тому, стріляючи, навіть не бачачи цілі людини,
Це вже є умисність. Прокурор каже, хто саме зробив постріл, слідству невідомо. Втім, відповідатимуть обидва підозрюваних. Не знають, з якої зброї стріляли в дитину, її досі не знайшли. Не проводили експертизу, щоб з'ясувати, чи були поліцейські в стані алкогольного сп'яніння. Вони відмовились від тесту, мають таке право. Свідки вказують на те, що вони були в стані алкогольного сп'яніння, хоча доказів фахових в цьому поки що немає. Кого саме ще підозрюють у тій стрільбі, прокурор не говорить. А в Державному бюро розслідувань новинам на першому пообіцяли прокоментувати це згодом. Нагадаємо, 5-річного Кирила поранили у п'ятницю в Переяславі Хмельницькому. Тоді голова Нацполіції Сергій Князєв повідомив, поліцейські на підпитку в вільний від роботи час пристрілював рушницю. Випадково влучив в дитину, яка гралася на дворі. Спершу хлопчика відвезли до місцевої лікарні з діагнозом черепно-мозкова травма. Згодом помітили вогнепальне поранення. Дитину прооперували, але кулі так і не знайшли. З Переяслава Хмельницького хлопчика перевезли до Києва. За життя Кирила медики боролися 3 дні. Він помер 3 червня надвечір. Наступний випуск новин вмикайте вже о 8 до зустрічі за півгодини. А я передаю слово у студію «Нового дня» ведучим Денису Бабкову та Світлані Вовк. Тож не перемикайтесь.